Генпрокуратура відкрила провадження щодо заступника керівника Центренерго. Про це заявив генпрокурор Віталій Ярема. За його словами, чиновник щомісяця розкрадав 5 мільйонів гривень з держбюджету з допомогою фіктивних фірм. Нині йому оголошена підозра. Нагадаю, генпрокуратура продовжує розслідування за фактом зловживання владою, а також розкрадання коштів, пов'язаних із закупівлею вугілля з Південно-Африканської Республіки. Також у ГПУ повідомили, що створили єдину слідчу оперативну групу з МВС та СБУ. Вона розслідуватиме злочини проти активістів Майдану.